Добрий день усім. Вас вітає канал Totus Tractor. Сьогодні у Вінницю приїхала свіжа поставка японських міні-тракторів. Тому давайте по одному вигружати і знайомитись з оновленим асортиментом. Перший тракторець, що спускається, Hinomoto CX-13. Тракторець ідентичний. Kubota A13, японська резина ззаду, нова резина спереду, гарний стан, що там, є боковий циліндр. Зовсім невелике напрацювання, 126 мотогодин, механічна коробка передач, в принципі, дуже гарний стан. Вартість такої моделі з козирком, фрезою і доставкою 4700 умовних одиниць. Наступний тракторець, який будемо спускати, вже буде потужністю 25 кінських сил, Kubota GL25. В нього буде широка задня резина 11,2 на 24. З цієї сторони бачу Falcon. Досить гарний стан. Реверс, підсилювач, оберт на місці. Передня резина повністю нова. Рівна підлога, 5 швидкостей на вал відбору. Потужності трьохциліндровий трактор. Напівгідравлічна коробка передач. Є боковий циліндр, є пам'ять задньої навіски. Бачимо стан сидіння, керування комп'ютером. Бачимо кермо. Вартість такої моделі 9 тисяч умовних одиниць. Наступного будемо спускати тракторець Kubota з козирком. Kubota GL21. Трьохциліндровий, дуже популярна модель. Гарна резина взаді. Bridgestone 9,5 на 22. І передня резина дуже гарний стан достатньо. Ні, є незначні мікротріщини. Розмір 6х14, карби високі, рівна підлога, 5 швидкостей на вал відбору, звичайна механічна коробка передач, проста така комплектація, і це, в принципі, і зберегло тракторець. Гляньте, наскільки гарний стан керма, рідне сидіння, 634 мотогодини, дуже мало потертостей, стан справді чудовий. Вартість такої моделі 7500 умовних одиниць. Kubota GL220. 22 кінських сили. Комплектації буде реверс, механічна коробка передач, оберт на місці. Повністю на новій резині. Рівна підлога, 5 швидкостей на вал відбору потужності. Задня резина 9,5 на 22. Позаду трьохточка, швидкозйом. Є боковий циліндр, є пам'ять задньої навіски, 679 мотогодин. Вартість такої моделі 7800 умовних одиниць. Ще один тракторець серії GL, Kubota GL200, 20 кінських сил. Також в комплектації буде реверс, оберт на місці. Коробка передач даної моделі буде напівгідравлічна, U-Shift. Передня резина, бачимо, нова BKT 614. Задня резина японська. Bridgestone 8,3 на 24. Це вузька і висока резина. Рівна підлога, вал відбору потужності 4 швидкості, вперед, одна назад, 514 мотогодин, бачимо стан керма, гарно збережений, є боковий циліндр, швидкозйом, плаваючий, гарний стан кузова і досить хороша ціна. Вартість такої моделі 7600 умовних одиниць. Наступна модель уже буде середньої бази, трохи менших розмірів, 4-циліндровий, дуже популярний трактор. Kubota X20. Задня резина повністю нова, 9,5 на 22. Передня резина ще збереглась японська Bridgestone 6х14. Рівна підлога. Є боковий циліндр з плаваючим режимом. Напрацювання всього 509 мотогодин. Бачимо стан керма, механічна коробка передач. Оберт на місці присутній. Понижаючі передачі, передачі на фрезу. Вартість такої моделі 6600 умовних одиниць. Ще один тракторець серії GL на 24 кінських сили. Японська резина спереду, японська резина взаді. Задня резина 9,5 на 24. Є трьохточка, є швидкозйом. Коробка U-Shift напівгідравлічна. Перемикається, не вижимаючи щеплення. Є реверс. Підсилювач керма на фрезу 4+1, задній привід, повний привід, оберт на місці і боковий циліндр також на місці. Кермо регулюється, 753 мотогодини. Вартість такої моделі 8200 умовних одиниць. І найменший трактор сьогоднішньої поставки
трьохциліндровий Kubota A17. 17 кінських сил з трьохточкою, передня резина БКТ, задня резина японська. В гарній комплектації. У нас тут буде боковий циліндр з плаваючим режимом. Є функція оберт на місці, невелике напрацювання, рідне сидіння. Бачимо стан керма. В принципі, рівна підлога, посадка комфортна. І ціна також приємна. За трактор з трьохточкою в такій комплектації 5700 умовних одиниць. Так, ну що ж, завершили вигрузку японських міні-тракторів. Ось ще покажу, які фрези приїхали. Стан побачите, ось Kubota 1,50 м. Зараз будемо їх укомплектовувати. Як бачите, всі вони підписані, помилитись не вийде. Гляньте, які ножі. Тут є взагалі з новими ножами. І тут гарний стан, ось GL21 написано. Ще одна фреза з новими ножами. Опорні колеса також всі підписані. Ось невеличка фреза, редуктор посередині. І ось наші тракторці вже стоять в ряду. Кіномото 13-ка, 25-ка. Зразу поставили на зарядку акумулятор Kubota X20, GL 240, A17, GL 200, 220 і 21. Ось такий тепер у нас оновлений асортимент японських міні-тракторів. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні. Одеса, Вінниця та місто Рівне. Тому очікуємо вас. Заїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!